обережно, відкриті люки. Аби не втрапити у пастку, мешканці будинку, що на вулиці Головній, прикрили її звичайними дошками. Водоканал на проблему людей не реагує. Люди звернулися на гарячу лінію народного контролю. Потрійна небезпека чатує на жителів будинку номер 281. У їхньому дворі три відкритих люки. Пані Олена розповідає, одного разу вже трапився прикрий випадок. Ми завжди виносимо коври на вулицю зимою. Тут сніжок впав гарний, сніжок був гарний, високий. Чоловік пішов, коври один поставив там, два тут розстелив. Ми забули, що тут люка нема. Він провалився. І добре, що він худий. Провалився туди. І кричить. Рятували чоловіка сусіди, та на цьому усі негаразди не закінчились. У дворі багатоповерхівки постійно тече вода, але вже з іншого люка. Водоканал скарги ігнорує, додає пані Валентина. З одної сторони закопали, з іншої сторони вже тече. Все сюди. І ми як тако дзвонимо, вони всі говорять, тільки вашому дому щось треба. І вони кажуть, а заявку такої заявки не було, ми вперше чуємо. Так запишіть, я дзвоню спеціально на другий день, вперше чуємо такої заявки. І оцього ми визвали вас, бо нам уже терпіння лопнуло. На сигнальний дзвінок народного контролю представники водоканалу відреагували швидко. До будинку прибули фахівці. Ви не знаєте про цю проблему, яка є в цих жителях, ні, так? Ні, абсолютно. Врешті люки пообіцяли почистити та закрити, а на місці витоку води провести ремонтні роботи. Ми бачимо наявний витік на розподільчій мережі діаметром 200 мм, незначний діаметром 5 мм. Зараз він буде переданий на виконання водопроводну службу, і вони згодно з свого списку своїх заявок прийдуть і виконують ремонт. Тому це буде орієнтовно до кінця тижня це зроблять. Журналісти народного контролю перевірять результат роботи водоканалу. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.